Колона рухається Інгульським мостом до парку Перемоги. Попереду броньована машина. Біля меморіального комплексу учасникам бойових дій на території інших держав – мітинг. Хвилина мовчання та покладання квітів. Юрій Старенький у 21 рік по закінченні військового училища потрапив на військову службу до Афганістану. Нічого там хорошого не було. Нічого там гарного не було. Втрачав друзів, знаходив нових. Я живий залишився, і то добре. Коли я служив у Афганістані, було багато хорошого і багато поганого. Хороше те, що там зірки низько, небо красиве і низько, гори різного кольору. Син Юрія Старенького – учасник антитерористичної операції на сході України. Чоловік говорить, важко провести паралель між двома війнами. У мене син – учасник бойових дій. У мене син – учасник бойових дій на сході. Тяжко поранений був, але видужав. Ця війна, не знаю навіть, як її називати, яка на сході. Миколаєвець Аркадій Кабаков у 1982 році брав участь у війні на території Афганістану. Сьогодні чоловік – військовослужбовець 406-ї бригади, учасник російсько-української війни. Говорить, війна – це завжди страшно. Справа в тому, що тоді були нашими ворогами таліби, душмани, а зараз вони знаходяться на стороні ЛНР-ДНР і продовжують катувати наших хлопців. Я пішов нашу українську армію, щоб захищати нашу Україну, наше місто. Я не хочу, щоб в нашому місті панувала ця пасота. За підрахунками організаторів, на мітинг зібралось 1500 людей. Це найголовніша традиція. Традиція є на 9 травня збиратися. Традиція на всі свята пов'язані із вітчизняною війною. День визволення Миколаєва, День визволення України. 25 грудня – це день введення військ. Тобто ми збираємось досить таки часто і досить великою компанією. По закінченні мітингу для присутніх організували польову кухню. За підрахунками поліції діалогу, на захід зібралось 1500 громадян. Правопорушень не зафіксовано. Валентина Гурова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.